Це траса Київ-Одеса. Щодня по ній проїздять мільйони машин. Тож у тутешніх АЗС робота кипить цілодобово. А буквально за 300 метрів від щільного трафіку причаїлася маленька заправка. Сюди майже ніхто не заїжджає. Знаючи це, тут і обрав собі роботу Петя Горбань. Ну, як вам сказати, я оператор газозаправочної станції. Машина приїхала. Зараз підемо заправити. За день буває, приїде 5 машин. Ну, якби вони приїхали за 5 хвилин, а потім не їхали, було б класно. А вони буває так, оце приїхала машина, минут 40 пройшло, друга машина приїхала. Потім час пройшло, ще одна машина приїхала. Піду заправлю. Потім знову нема, через час машина. І виходить, тебе виматує, і ти як вижитий лимон. Та от на що силу Петі вистачає завжди? Гуляю в доміно. Дивлюсь телевізор. Офігенно дивлюся. Всі канали, що можна. Лучше мультика подивлюся. Це буде по-настоящому. Ну, я ще на роботі хорошо люблю поїсти. Так, що у нас тут? Вермишелі з нутрійкою. А тут що у нас? О, у нас гречечку. Нормально місце положила. Ну, гречку ми на пізніше оставимо. А вермишельку зараз накладемо. Бельошика. Поки машин нема, треба поїсти позаді. Коли ж Петя втомлюється від телевізора, доміно та їжі? Я люблю анекдоти порозказувати, так спеціально сидів і виписував. Хочете, вам анекдоти розкажу? Знаю анекдотів, якщо сказати по-научному, до Пейбол. Сказали американцю, там хахлу і німцеві обезьяну навчать розговорювати. Ну, проходить неділя, коротше, туди-сюди. Тут раз приїжджає комісія, хахол, блін, за обезьяну то забув. Відкриває сарая, стоїть така обезьяна, ходюща, єлі дише. А вони, блін, а що це за обезьяна? Говорить, а це представляєте, я їй, говорить, бананчика, я їй апельсинчика, а вона, обезьяна така, держиться за зубурки. Ох, і п***ть же ж, з вас 180 гривень. Во, люди заїжджають і кажуть, оце цей дядько, та це п***та не дядько. А ось Петіна дружина Світлана знає дещо іншу версію. Он мені розказує, що треба іноді і на коліна стати, тому що треба заправити машину. Яка це так ставить? Там треба ходити. І тому, якщо він так много ходить, треба йому покушати. Обязательно. А їсть Петя! О, насипай. Я люблю пельмени їсти до тих пір, поки не так. Останнього доїдаю, на першому сижу. Ото вже я наївся пельменів. Все. Ой. Та, ого. Свет. Що, Петь? А я чебуреків хочу. Та ти ж. Наслаждення. А от Світлані насолоджуватися життям ніколи. Бо невдовзі Петя знову захоче їсти. Я просинаюся в 4 ранку. Світа мені там біляшів дасть, там нутрію мені запече, там я так гарненько поснідаю, потім пообідаю. І хорошо. А щоб Петі було добре завжди, Світлана змушена тримати величезне господарство. Раз, кози. Ай, і тобі дам, іди. Поросятки. Тут четверо поросяток меншеньких, а тут у нас кабанчик, жорик, корови, внутрі. Кушайте, мої славні. Приходиться везде і кругом. Якщо просто ще попорать, то менше времени займають. А якщо ще з вичищанням, то тоді дуже тяжело. Така жіноча доля в селі. Треба работать.
что поделать? Такая участь наша женская. А поки Петя спить та їсть, скоро й хата завалиться. Ну, оце скажи, оце коли вже оце тут положиться плитка? Я що, закінчував плиточника чи що? Если бы, наверное, научилась, то пришлось и плитку бы, конечно, ложить. Ну, то я ж тебя прошу, хіба ж тобі важко? Ну, конечно, якщо прийдеш такий втомлений з роботи, там приїдеш, важко. Це болить, спина болить, руки болять. Іди, ти щось там робила? Робила. Ну, іди, роби їх, готуй чебуреки. Дивлячись, як безтурботно живеться батькові, старший син Микола пішов по його слідах. Є що їсти? Звісно, є. Ну, давай, Настю, накривай, я пішов. Знайшов таку ж роботу. Здорово. Опять лежиш, нічого не робиш? У мене теж така робота. На заправці відійти, відкрутити, вставити, забрати. Заробляє так само. А ти багато заробив? Ні. Нічого не робить вдома. Передівайся і давай мамі помагай. Пури треба піти повичищати, внутрі треба. Я буду віддихати. І найголовніше, парубок зрозумів, аби все життя ледарювати, потрібно знайти правильну жінку. Є в мене дівчинка, надумала жінитися. Моя жінка має працювати так, як і моя мама. Я маю лежати на лежанці і кричати, подай мені пульт. З такими хлопцями єдина надія мами – донька Ліза. Мам, привіт, я вдома! Привіт! Ти мене ждала? Конечно. Я сьогодні хорошу оцінку заробила. Молодець. З алгебри. Молодець. У меня Лиза взрослая уже девочка. Я доучаюсь в 11 классе. Думаю поступать в университет. Хочу стать викладачем в лучших классах. Поза тем, что Лиза гарно вчиться. Она видит, что я стараюсь сделать работу ту, которую я считаю, что должен делать мужчина. И так же сама она. Дать свиням, напоїть їх, дать козам, подоїть коз, загнать качок курей. Роботи в селі завжди хватає. Мусиш робити. Я привикла з бабою, що я, в принципі, майже все роблю. Важку роботу і це. Уже кажеться, йде важким, наче. Але якою б роботящою та сумлінною не була Ліза, за весь час не почула від батька ані слова вдячності. Хотілося б, хоча папа раз сказав, що те все нормально, ти хороша. Я думаю, за все время вже заслужила це, щоб почути від папи. Якого хрена? Вона обв'язана все повністю робить. Пурать, вичищать. Ліза! Що? Давай вали, помогай мамі. Чула чи ні? З такими роботящими дівчатами та купою вільного часу тато міг би захопитися риболовлею чи ходити на полювання, але... Таке надо. Щоб не напружуватись, Петя знайшов собі хобі, не виходячи з двору. Капає, як сльозинка. Горбаня Петра Івановича, самогонний апарат, водка Потіївська. Некоторі люблять дивитися, як огонь горить. Некоторі, як вода, филі. А я люблю, коли водочка капає, зеркальна, чистенька. Це наче рибалка, поняв? Ти собі сидиш, воно тихенько тече, ти довольний. Диви, яка. Натуральний продукт, не треба ніяких амортизаторів. Дивися так, з кожної минути воно більше і більше і більше. Тебе мисля... Товща й товща, думаєш, о, блін, а вже й на Новий год є. Ось уже, диви, на Різдво появилось. Тут уже й на Старий Новий год є. Це дуже ж удовольствие, ти ж думаєш, тебе, о, диви, о. Це ж... Ну, хто цього не понімає, він же ж не пойме. Ну. А поки Петя оздоровлюється... Огонь. Ух, по ділу така. Світлана після цілого дня важкої роботи знаходить розраду у малюванні. Щоб не чекати допомоги і не зійти з ума, то хочеш виразитися іменно в цьому. Ну, то так. Для душі. Мені подобаються картини. Це мене, мабуть, зараз і тримає. Неприємно, якщо комусь приємно, наприклад. Нема що робити, вона стала і малює, ану.
мені і те малювання, які художники, вони всі багаті, коли помруть. Іди пельмені ліпі. Та обідно. Постоянно готовиш, і убираєш, і стираєш. І на себе время нету, і не чувствуєш себе красивою вже. Петя байдужий не лише до дружини, але й до доньки. Да, я б хотіла, щоб мене папа став моїм другом, до якого дійсно можна завжди підійти. Про щось хоча б поговорити, чи просто навіть обняти, сказати, що я його люблю. Мені кажется, якщо він залишиться з дітьми наедині, то він з ними все-таки знайде общий язик. І мені кажется, многое може змінитися, якщо він побуде мамою хоча б раз. Хату на тата, я хочу поміняти тебе, я хочу, щоб ти і справився. Що і справиться, куди і справиться. Він хоче поїхати віддихнути заміщено, щоб я вона віддихнула. То хай кози з собою бере. Мені не що міняти. Я класний парень, у мене є все вдома. Телевізор, пульт, мені що міняти. Сонце не зійшло, а родина Горбанів вже на ногах. Сьогодні прийшлося 4 ранку встати. А все через те, що сьогодні у колі сватання. Будемо зображати нову сім'ю. Ліс, давай мені сюди одежу, я буду гладити. Єдиний, хто нікуди не поспішає, це Петя. Що там на тому сватанні? Сватання – це таке діло. Сватання – це Трампу сватові голова боліла. Йому треба було нам наготовити, стола накрити. Можна й поспати. Так би Петя й проспав сватання, якби його не розбудили. Папа, давай уже. І не одягнули. Бігом, давай. Бо там уже люди ждуть. Бігенько. Давай, папа, быстріше, давай. Розгодувала, хай тепер кіноски надіває. Давай. Та ти хоч нормально надівай. Але тобі я вже почти навчилась, пап. Нарешті блискучий, як нова копійка. Та все хороше, ти її треш. Давай поїхали вже. Ти будеш терти півчаса. Петя готовий оженити сина. Коля, коротше, приїхав з сватами, з цвітами, а ми приїхали з горілкою, з лежнем. Зустрілися. Ну що, з Богом? Ідем. Було дуже велике волнення. Це нові переживання, щоб у нього все було добре, щоб була хороша сім'я. Ну, я не сильно переживав. Я знаю, що сват там гостить. По чарочці, закуска така офігенна. Добрий день. Появився сват з вусами. Так само, як і я з Колубок. Коротше, мені ще трохи треба пиріжків поїсти. Ну, проходьте. І за давнім українським звичаєм... Показуйте, що у вас є, а ми подивимося. Якась вона негарна, ця дівиця не наша. Давайте нам другу. Нам треба, щоб робила, а це така тільки горілку пить буде. Далі ви вели трохи посимпатічні, дуже високо. Це що, картоплю буде по городі кидати? І кидати, і копати, я все вмію! Активістка, комсомолка, спортсменка. Коль, може візьмемо цю передачу? Ні. Не наша. А оцю? Вона зайшла в вишиванки, в юбки червоні і рижа, щоб вона. Рижий цвіт мені дуже сильно подобається і возбуждає. Головне, щоб вона робила хорошо. Є тут щось трохи? Нам же ж треба, щоб вичищала, сачку тягала. Вона з слабими руками і слабою спиною жінка вдома. А хто ж тоді буде порать, вичищати і все остальне? Що, приймемо її? Петя довго не думав. Беремо, да. Єс! Бо його гріла... Мечта про стіл і все, і про чекушечку. Зранку навіть кофе не дали попити. І не дарма. Більше влізе.
Ну, будьте здорові. Я бажаю вам, діти, прожити до золотої свадьби, а то ще й більше. Хай у вас буде діточок скільки, скільки дасть Бог. Я так одним вухом чув, так внимательно не внікав. Думав, щоб гарно випити і поїсти. А тепер я хочу сказати вам. То може вип'ємо потім? Ну я вже наче вже докажу. Розговор розговором, тут жрать хочеться. Мені дуже хотілося, щоб ми не цуралися друг друга. Ну, були як рідня. Вже скільки ж можна, а? Все, хорош, пить давайте. Я не доказав. Це інформ. Щоб ми і зустрічалися, і разом десь гуляли якісь дати, і десь ми разом могли поїхати з вами. Я вже задовбався. Горька! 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 Я поняв, що це... Горька! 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 З'їв усе моє, що було. Фу. Ну, будьте здорові. А щойно тато наївся. Пора і честь, мать. Поп'янствували? Подимаємося, все, хорош, давайте. Готовте мені Машу, я Машу забираю додому. Хватить уже. Адже на Машу плани у Петі грандіозні. Вона дуже на мене вдома все робить. І вичищать, і пурать, і, коротше, їсти варить. Сват, спасибо вам за дочку. Але одна жінка в хату, інша з хати. Виходить Джеймс Бонд з бабочки. З букетом смокінгу. Ви що сюди приїхали, дядінька? Хто у нас Світлана? Я. Все. І шок. Світочка, ваш... Ні-ні, подождіть, це не вже... Подождіть, так не договорювались, я вам відповідаю. Дядько, ну майте совість, ну ви ж теж мужик, ну ви розумієте, ну... А хто ж тоді буде порать, вичищати і все остальне? Ти, Петю. Я передумав! Я відвічаю! Пізно, Петю. Все, до свидання. Тепер пиши й курточку самому стирати. Боже, одне розстройство. Святковий настрій, Петю, як вітром здуло. Давайте собираємося, поїхали до хати. Все. Сватання закінчено. Думаю, що скільки роботи було недороблено, і це капець. Так, коротше. Ти попуриш, дров принесеш, розтопиш. Маш, нажарити картошки? Лізоня, а ти поли помий. Не встигли засватати, і мене вже припахали. 16 і 20 років, і 19, я думаю, це вже не діти, яким треба дати Божу соску, щоб вони смоктали. Правильно? А ось хто цілий тиждень не чутиме жодних наказів, так це мама. Я тут, от во Львові вже. Так все галантно і красиво обходились со мною, як з королевою. Як красиво, голубий цвіт. Та я плакала просто від щастя, що я нахожусь тут, що це... Номер для меня, что я как принцесса тут в нем. Это все для меня. Это похоже на сказку. Люди, я во Львове! У цьому казковому місці на маму чекає неймовірний зимовий екстрим. Чарівні новорічні дива. Напиши мені, будь ласка, своє бажання. Та здійснення мрії, зустріч з кумиром. А я дуже її люблю. А поки мама насолоджується першими хвилинами відпочинку, дівчата... У хаті були помили, наготовили їсти йому. Люблю смотреть, як негри пашуть. Ми стол накрили бігасенько, бігасенько. А щоб рабська праця не пропала марно, тато покликав друзів. Злазь. Як бджолки, несуть. Сьогодні, Петю, твій день. Класно, мені понравилося. Все, хлопці, пока. Чого не скажеш про дівчат. Я посуду мила і убирала.
І це все було в день сватання. Якось так папа поступив по-свинськи. А з першими півнями настала солодка мить помсти. Вирішила батькові принести каву в постіль. Тато, добрий ранок. Я вам сніданок приготувала. Зайшло дві невістки, поняв, два подноса. Там лежить чотири яйця в тарілці і дві чашки кофе. І разом з тим маленький сюрприз. Добре вчора погуляли. Тепер пора працювати. Це була маленька помста. Ви що, 28 заданій. Не одне, 28. Люди добрі, ви нормальні. Даже пальців на руках, ногах не вистачає. Там 28 задань. Голова болить після вчорашнього, йому весь день працювати. Омлет з цибулею та м'ясо товчена картопля. Петю, ну як тобі? Так, на будуще ви всі понімаєте, хата на тата, хто буде зніматися. Що не пийте, перший день, не пийте, бо на другий день ви умрете. Що там? Бачу, батя стоїть у плити. Ти що, ще картоплю чистиш? Да. І поняв, що тут одним словом, що я сьогодні жрати нічого не буду. То вже время, ти бачив, яке? То що мені треба було? Три ночі вставати тобі, чи що? Та давай тоді сумку так собирайте, що є, бо серйозно я не спію. То поїдеш голодний, як буде ще шевини гуватися. Що, начистив картошки? А от із м'ясом вийшли в мене проблеми. Ставила мене. Так як у мене м'яса не було, а було там кусок фарша, м'ясо ж м'ясо. Зліпив три котлети. Їсть там. Раз-раз і все, і готово. Пойде, де воно дінеться. А що ж їстимуть дівчата? Подивився, прикинув картошка, котлети, плюс омлет. Це за на сутки. Придеться ділитися. Ложечка Маші, ложечка Лізі. Ще попів хватить. Хватить йому на цілий день. На роботі багато їсти не можна. Один судок на сутки. Такий, поняли? От нам як кільку продають. Ото. Мені Свєтка менше дає на роботу. Так, що у нас тут? Вермишелі з нутрійкою. А тут що у нас? О, у нас гречечку. На. Хліб, картопля. От таке, яйце, да? Яйце там. Ого. Нормально. Треба, що ж буде і самому поснідати, бо голова ж то болить. Во! Я оказався, як ліве телятко кажуть. Жрати не дали і відправили ще й на роботу. Дівки! Що? Їсти, бистро. Це катастрофа. Картошка не посолена. Що? Невкусне взагалі було. Що ви носом крутите, я не поняв. Давайте працюйте, мені треба відмітити, що я вас нагодував. Я як жрати хочу, я їм все підряд, що Свєтка поставила на стіл. Нічого не перебираю, як свиня. Не хочеш? Ні. Собакам буде. Рости не хочеш. Дітей нагодував. Все, єсть. Дивлюся, гімна, одні уші у свиней. Це в гімні. Вона, видно, днів три не вичищала, спеціально оставила. Та не серуть по всій клітці, падлюки. Наче на зло. Да. Не царське то діло. А мені ковиратися. Добре, хоч той більший кабан не сере, одну кучку там насрав в углі. Викинув ще одного навильника. Він у мене культурний парень. Що ти сериш, ти?
Короче, повичищав цілу тачку, не вичищав гною. 7 потів з мене витекла вона. Ощущения, конечно, были божественные. Блаженство. Казалось, сейчас еще вообще отключусь. Ё-моё! Ё-моё! Це капец. Время йде. Тошни. Ух, я же після вчорашнього ж, як же ж мені важко, га? Капало, як з кабана. Горілка почала виходить везде. Я думав, там пів тачки вивезу. Одну три тачки гімна. Поняв? Нормально? Оце попов. Конкретно попов. Подумав. Та не. Все, пока вам. Петю, а як же графік? Я вам понимаю, ну, люди добрі. У мене все болить. Хоть дихнуть хоть минут 10. Стрес надо зняти. Конкретний стрес. А стрес Петя полюбляє знімати сметаною. Надо зробити, вже тут ніде не дінеться. Зимова профілактика курячих хвороб. Я такого не чув, от коли я живу в селі. Так, а де в нас ветеринарна аптека? Ліза. Знайшов якусь там від срачки. Порошок для королів, птиці, курей. О, підходить, блін. Для орального застосування. Але ж орально, що йому ж захатію чи що? Ні, ну реально написано. Ти їх же ж вообще, це що за новості такі? Та я такого ніколи в житті не робив. От тепер маєш слушну нагоду зробити. Прислуся в кожній курці. Стоять! Є! Петю! Так треба ж було через рот! Ну що? Дивися на мене такими глазами. Стоять! Куди? Ти чого? Давай вилазь оттуда. Мені внутрішній голос підказав, що візьми Петька тряпку і прив'яжи його до стовпа. Іначе ти їй хрен видоїш ту козу. От так роги запихвай сюди. Зараз я один хрен тебе відвідую. Ой, це не графік, це я не знаю, що то. О, диви, яка тепер як довольна, ба? Молодець, все, служи далі. Ну а далі, як я подивився в графіку, що там, це було кошмар. Приготувати на обід 100 пельмені. На цілу роту, написали наліпити, 100 штук. Хоча я раніше сам їв 100 штук зараз. Поїхали. Нормально крутить м'ясорубками. Ой, аж тріщить. Крути. Жінка мозги пудрить. Ой, м'ясорубка в мене не робить. Це ви просто з мамою вічно придумуєте проблему. Купив вам те, купив вам це. Роботи, там все, все там роботи. Це що це таке? Нічого страшного, все буде нормально. Що за х**? Що воно? Сюди вилазить? Що воно, за м'ясорубка? Як вона нею крутила, хрен його знає. Я його туди, а воно назад вилазить. Ніфіга вона крутить не хоче. Та замість того, щоб полагодити м'ясорубку, ледачий Петя... Думаю, піду до коми перекручу. Все, кома, спасибо, м'ясорубку ви самі помиєте. Перекрутив я це якось горем пополам фарш. Я вже їсти хочу, пап. Маша теж голодна вже. Нагодую я вас, будете ви мені їсти. Дивіться, щоб вас срачка не напала.
Раз, раз. Взяв качалку і пішов катати. Скажіть, дядь, мені треба количество, а не качество. Я там такі пельмені. Куди тим бабам братися до тих пельменів? Оце тато перший раз бачив, що виготували. І останній ти його бачиш. Вон як, да? Хорошо. Петю, з пилососом було б легше. Звісно. А Світлана на нього вже п'ятий рік чекає. Я прошу Петю, а ніяк не можу допроситися. Світа! А пилісос где? Ну, показывай, какой пилісос ти мені купив. Диви, який пилісос. Кожний год один і тот самий. Я думала, що справді пилісос, і не пилісос. А що тобі не подобається? Ну, будеш мести, ну, яка різниця? Я їй точно пилісоса куплю. Вже в цьому году куплю. Дивлюся на графік, там треба поли мить. Те робить. Те робить. Це для нього було смертельно. Що, Петю, погано? Да. Після того було ще хуже. Помити душову кабінку та унітаз. Я в хаті туалета не мив, я серу на дворі. У мене в туалет на дворі є. А то так, на дворі щось роблять, ідуть у хату срать. То беріть та й мийте свій туалет. Вперед, Петрушка. Їм холодно на дворі срати, мені срака прилипає, понимаєш, в туалеті. А я собі пішов, природа, кашлянув, перднув, ніхто нічого не чує. А тут у хаті сидиш і боїшся, щоб воно не підпригнуло, або туди нічого не влупило. Та, в общем... Робиш, робиш і думаєш, кончиш чи не кончиш? Уже мені було тяжко, тяжче. І з кожним часом хуже, хуже. Да. Я теж таке мнення, що ну його я папу таким ніколи не бачив. Взагалі ніколи, чесно. Бачу, капець, треба ж йолку зібрати. А нерви отакі його все трусить, тіпає. Держи. Я цей день заповню на всю свою життя. Такого дня в мене, мабуть, не було, коли я родився. Це дуже важко. Боже, як у неї криша не їхала це за ці всі все время, що вона робила. Ну це був ужас. Ладно, я посажу. Я поняв, що це таке труд. Це женський труд, якого ніхто ніколи не ценить в житті. І вона ж так і на городі, і постирає, і їсти наварить. Голодний ж ні один не ходив. Стає в 4 часа ранку, їсти готовить, і Колі на роботу готовить, і мені на роботу готовить. І цілий же день ми виїжджаємо, вона цілий день робить. Я не цінив її труда, я просто думав, так. Робив так, як всі мужики роблять. Та жінка, жінка все зробить. Оказується, я був зовсім неправ. Важко жінкам вдома. Робота. Сутками робота. Отдиха дійсно нема. Опа! Дід Мороз подарочка приніс. Вже другий конверт такий, я зразу думаю, якщо там теж 28 штук, то це буде нормальний подарок. Може, все-таки назад? Щось там, я дивлюся, дофіга написано. Рішили нажати на всі кнопки. Так буде бистріше, і маму привезуть.
облаштувати теплі місця для нутрій на зиму. Скоро Новий рік, а нутріям і досі нема де зимувати. Надо делать клетки в хліві. Їм же ж холодно намітає. Сейчас зима такая теплая. Чтобы они были хотя бы стены защищены, а так они будут мокнуть, они просто продрогнуть. Это равносильно, что они просто в воде будут и льдом покрыты. Они, конечно, умрут. Петю, а что ж тогда їстимешь? Заточно. Щось ляпнув и не подумал. Давайте будем что-то решать. Навчити доньку їздити на автомобілі. Ліза вже не перший рік просить батька навчити її керувати автомобілем. Я мечтала вже про це. Але він переконаний, жінці за кермом не місце. Але папа завжди каже, що тим більше, що якщо блондинка, десь якщо їдемо побіля церкви, щось там десь хтось неправильно приїхав. О, блондинка приїхала за рулем. Не знаю, треба як мені терпіти, щоб Лізу навчити. Це треба такі нерви мати, щоб я після цього психологом стану. Чи психіатром. Завдання зараховується, коли Ліза навчиться паркуванню заднім ходом. У мене Коля ще не вміє заднім ходом їздити. Між двох автомобілів. Автомобілі чиї брати? Чиї не жалко. Ну як так, хто дасть тобі дві машини поставить, щоб вона їм здала? Це треба ще знайти таких дуречків, які дві машини свої дадуть поставити. Ні, ну це, звісно, подстава з машиною конкретна, та ще й заднім ходом. Я саме більше машину боюся, щоб побили. Для мене це святе машина. Коротше, Коля, після цього ми будемо їздити з тобою на роботу на маршрутці. Підготувати передвесільний фільм про молоду сім'ю Колі та Маші. Уся родина активно готується до майбутнього весілля. Колька! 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 І тільки Петя не бере ніякої участі в житті молодої родини. Ні, ну реально, ну чого я тут за ні Нам не очень бы хотелось бы, чтобы Петя сделал видео, чтобы дети когда-то вот тут уже позже, когда они уже станут взрослыми, вот просто сели и посмотрели, вот как это было изначально. Знімемо, а як ви на машину мені побили, їздили. Знімемо, як ти у батька у машиного удома приходив до Маші, а він тебе заставляв удома там штукатурить. А що? Це правильно. Тут йому вже й відео подавай. У мене фотографій з матір'ю немає. Дві фотографії всього-навсього. І ніхто нічого не давав. І нормально все. А для того, аби молодята ще й міцно стояли на ногах, татові треба виконати іще одне завдання. Пройти разом з сином бізнес-школу. Коля в усьому бере приклад з батька. Я не хочу щось робити, кудись шевелитися, кудись підніматися. І роботу знайшов таку, як у татка. У мене теж така робота. На заправці підійти, відкрутити, вставити, забрати. Та мама добре знає. З роботою автозаправника родину не прогодуєш. Вони вместе би строїли якийсь би бізнес-план і хотіли вместе його реалізувати. Тим більше, що у хлопця вже є ідея. Я хочу в майбутньому грибницю, щоб були клієнти, яким здавати, щоб був оборот цього бізнесу. Годуй свині, ну це ж гімно нагніть. Продав свині, грошей нема, а гімно осталось. От тобі і бізнес-план. А я тобі казав, іди на гінеколога, і руки в теплі, і гроші в кармані. Окрім власних дітей, Петро має подбати і про тих, які цього найбільше потребують. Провести в селі акцію. Подарунки для тих, до кого не приходить Дід Мороз. На носі новорічні свята. І в Потіївці чимало дітей, які можуть лишитись без подарунків. Якщо він принесе діткам подарки на Новий рік, ті, які мало обезпечені, мені кажеться, він пойме, що таке от сочувствие, сочувствие, сопереживання. Там по кілограму картоплі, моркви готові ділити. Підія, а чого ні? Горілку може продати, я наварив якраз перед Новим роком. Але ж участковий приїде. Давайте складаємо цього журнала.
Йдемо починати щось робити. Так що, починаємо? З чого може почати Петя? З найпростішого. Ну, щось, коротше, зроблю. Що ви хочете тут аплодірувати собі? Розказуйте. Ми вирішили виділити іменно все, що було ярке в нас в житті, і зробити іменно, ну, дійсно хороший фільм. Розказуйте, де ви познайомились, де вас знімати? У барі. Ну, як завжди, так? Да? Там Юлька ще була. Він зустрічався з дівчиною, а це була моя подруга. В цей момент я вже була ним зацікавлена. У неї було три подружки. У мене плани були такі, що я спочатку її, потім третю. Він так цього і не зробив. Ну, я першу вибрав Машу. Через нього додому спізнилась. Папи не було вдома, а від мами вийшло добре. Ні, не будемо такого знімати. Коротше, ви мені скажіть, що ви хочете зняти? Реально. Романтичний ужин при свічах. На морі були, поїхали. Дальше, що зустрілись, десь погуляли. Должно було бути все дуже класно. Маша так розійшлася, що я аж дивився. Говорю, так, цить, хорош. Ви так губи не закатуйте. Ви все одно нікуди не йти будете. Я вас холохлював, все за даю, що. Я вам що буду? По всьому світі їздить, собирати вас, де ви зустрічалися і коли ви зустрічалися. Петю, так що ж ти зніматимеш? Пиши, учив Машу порать. Ти був на роботі, а Маша тут порала. Навіть нічого не здохло. Ну, воно якось не то. Тут слідущу картинку пиши, учив Машу вичищати. Батя вже бачив, що все, поїхала криша. Потім водив Машу в сіновал, показував, скільки сіна ти за літо накосив. Ну це х**, пацани, я вам говорю, ну, з глаза на глаз. Та давай щось набайбаримо, що не будь. Не будемо ми це знімати, коротше, це. Зрозумівши, що режисер з нього не вийде... Все. Тато подумав, що принаймні бізнесмен буде ні в року. Подивимося. Там, це бізнес-школа. Свиньми торгував, все вмію, все знаю. Ну, вчорні курси. Нашли в інтернеті бізнес-школу в Білоцеркві. Бізнес-курси? Вона сказала, щоб ми під'їхали. І об'яснила, що з собою, що було. Ручка, гроші, то те, що потрібно, щоб вчитися. Обов'язково. Поняв. Я їх нагружу там. На розказую, тобі буде бізнес-план. Давай, ворушись, одівайся. Я ще вже сам носки почав надівати. Зараз покажемо, хто ми тут. Ми тут бізнесмени самі настоящі. Ви хоч побрийтеся? Що, надівати кожану курточку, щоб бути так вишибалом якимось? Зараз раз, бля, зайшли тітушки білоцерківські, налякаємо. За 20-30 минут рішимо, все даюся. Добрий день. Доброго дня. Заходимо і офігелі. Там такі дівчатки, такі бізнесменки. Серйозно, мені не до бізнесу було. Але ж розумію, що ще чуть-чуть його кольцують. Вирішила Колі приготувати їсти, йому буде приємно. Та поки що Коля пускає слину геть не від голоду. Ну що, хлопці, готові до навчання? Та, звісно. Вперед, повним ходом. Сьогодні наша мета є це розібратися, що потрібно робити, як управляти. І результатом нашої діяльності є те, що по закінченню нашого тренінгу ви повинні скласти бізнес-план. Таких дівчат посадили. Який бізнес-план? Нам треба вибрати, яка система оподаткування буде. Чи це єдиний податок, чи це загальна система. Як ми будемо називатися? ФОПами, ПП, ТОВами, хто ми? І ваше завдання таке. Я вам роздаю такий зошиток. Ви повинні у цих зошитах дати відповідь, так, на те, що ми говорили.
ти читаєш якісь формули, якась ця, поняв, хімія, алгебра, геометрія. І потім ви повинні захистити цей бізнес-план. Ну що, ти поняв щось? Ні, не поняв. Короче, ми з Колею в повній жопі. Приїхали з бізнес-клуба і сіли за стіл робити бізнес-план. Реєстрація бізнесу. Що у нас там? ПП, ЧП, ББ. Ну, я розумію, що ПП – це там приємне підприємство. Додаткові умови. Що туди надо? Не знаю. Я не запомнив. Назва комерційного позначення – товарна марка. Йо-ма-йо, а откуда ж я це все знаю? А я сюди вліз. Ти хотів? Давай, працюй. То це ж твій бізнес буде. Пожалуйста, вперед. А так завжди. Тільки малейша якась проблема, батя одразу – ні-ні, це не моя хата. Я просто не знаю, що до чого. Сам же ж не зробив цю гребницю. Замість того, аби разом з сином подумати над бізнес-планом, мені треба підтримка. Тато неочікувано вирішив звинуватити його у всіх гріхах. Ти в мене ледачий. Один же свій, нічого зробити не хоче. Чого ти починаєш оце розказувати? Коли ти останній раз подвір'я замітав? Скажи. Я що помню, коли точно так, помніш? І я так само не помню. Коли ти постирав своє щось? Нас все мама стирає. Я ніколи не стирав. У нас є трактор по двірі. Давай я завтра скажу, Коля, заведи мені трактора. Ти заведеш його? Ні, я на трактора не лізу. Чого? Обідно, що батя все на мене звалює. Мене це бісить. Взяв, розвернувся і ушов. Все, він психанув. Бо йому не подобалося, що йому батько вичитує, що йому батько висказує. А тато, попри те, що у нього не виконане жодне завдання, пішов я спати. Як завжди, коротше, виходить, через срок. Ранок у родині Горбанів почався неочікувано. Ліза! Що? Помолилась? Ні, ще подожди, я не помню, отче наш. Йди на габлю. Петю, ти що задумав? Надо Лізі завдання. Щоб вона ззаду між двома машинами заїхала. Значить, треба поставити два опудала, і хай заїжджає спочатку між двох опудала. Який хрен дасть дві машини поставити? Коротше, Ліза, або хрест нашій машині, або хрест нашому заданню. Ну, я дуже сильно хотіла навчитися на самому ділі на машині, але коли папа буде вчитися, це для мене теж було капець. Зразу, блін, це психи, це починається... Ужас, що буде. Навчання Петя вирішив одразу розпочати з їзди заднім ходом. Давай, включай зажигання. А коли нога настати? То все, зажигання. Ні, поки нікуди не треба нічого ставити. Почали вчитися рушати. Вижимай сцепління. До середини газу давай вже. Все, пускай сцепління поїхало. Стоп, стоп. Аж я гикати почав так, як вона здала. Ти блондинка. Давай. Ну, вже б навіть не заводить. І що хоче робити? Хоч плач сиди в тій машині. Відкрий капота мені. Я думаю, ну, мені цей букет. Ну, от на що вона мені? От на що її вчить? Пускай сцепління. Почала собі сидіти. Пускай, пускай. Ти ту різку пускаєш, ти в самому кінці її пускаєш різку. Ти в самому кінці її плавно, отсюду набавляєш. Машина кипить і сцепління вижми. Я ж кажу, ми зараз і... Все вже, акумулятори. Наїздили, я хотіла б дуже сильно, щоб він вчив, розказував все, де починав свої крики, психи. Сьогодні ми вже з тобою наїздили.
що мать його трижди, вона мені акумулятора посадила, і машина закипіла. Це провал. Буде більше їздити на машині. Хорош, давай бери машину, пхай. Не вміє їздити, буде пхати. Все, їдь додому, я пішки прийду. І спорти все желання, але їздить за рулем. Розчарувавшись у дітях... Так, звісно, папа х**. А все міг наче руки сраки, б**. Петя взявся за те завдання, яке буде залежати виключно від нього. Я клітку склепаю. Хай пальці поб'ю, б**, но клітку зроблю. Для Свєти. Щоб не тікала на курорти, б**, а сиділа вдома. Та що там, скільки там ту клітку робить? Це не проблема. Ой. Тут треба поміряти, там треба піддержати, там треба піднести. Та. Ну, важко самому. Надо її так клітку утеплять. Було ж нормально, правильно? Нащо її утеплять? Зими вже скоро не буде, вже грудень місяць закінчується. Тож, зіткнувшись з першими найменшими труднощами, Петя традиційно... Одному це нереально зробити. Петю, поглянь, що ти наробив. Тепер у твоїй родині кожен сам по собі. І що робити? Тато вперше сам зробив крок до примирення. Я винуватий, вибач. Тому що я теж часто кричав. Просто ми друг друга не понімали. Приїжджали, сварилися. Коли просиш щось, давай зробимо, давай зробимо. То ми навіть разом рідко коли щось робили. Батько вперше зі мною нормально побалакав. Все буде хорошо. Давай. Не плач. Я поняв, що я був теж неправий. Разом ми зможемо багато тепер що зробити. Усвідомивши, наскільки синові важлива його підтримка, Петя, попри пізню годину... Я готов Колю підтримати. Давай сідай і будемо составляти бізнес-план. Це все витрати. Ну, загалом 7640 у нас вийшло. Так, і 11915 на матеріали. Так як ми прослухали лекцію, і нічого не заповнили. Прийшлося перший раз відкривати книжечку і вникати в те, що там написано. 11915 витрати на опалення. Треба все висчитати, щоб воно було все чітко. Який розход, який доход, скільки на матеріали. Додаткове обладнання ми написали, вартість ми написали, сировина, матеріали теж написали. Я ніколи раніше не відчував таку сильну підтримку батька. Коля, а ти що робиш? Щоб мій бізнес-план був унікальний, мені захотілося намалювати рекламу. Я й не знав, що син у мене такий талановитий. Молодець, хлопець. По ділу буде. Ні одного гриба повинні продати. Ми цілу ніч з ним учили, розбиралися. Залишилося лише сподіватися, що завтра їх старання гідно оцінять у бізнес-школі. Добрий день. Доброго дня. Можна, Василю? А бізнес-план підготували? Так, ми думаємо, що да. Ну, якщо да, тоді заходьте. Переживали, думали, що не здамо. Тому що реально багато що ще не знали. І те не знали, і те не знали. Добрий день. Добрий день. Такий здоровий план. Гриби їсти будемо? Так. Да. Хлопці, погляньте, скільки гарних дівчат. Вони вам не заважатимуть? Та ні. У мене ціль була защитити з Колею бізнес-план. Хто із вас буде представляти бізнес-план? Мій бізнес і відповідальний за нього, понятне діло, должен нести я. Того я і пішов розказувати. Я переживав так, що це капець. Якщо я не зроблю, то я навіть батю підставлю. Сутність моєї комерційної діяльності буде вирощування грибів.
Я хочу назвати свою фірму «Райські гриби від Колобка». Охарактеризуйте, що ви хочете дати оцю цю рекламу, яку суть? Ну, бачите, що коли з'їсиш ці гриби, то попадаєш в рай, типу. Я боялась би їх їсти, я фраю була б кожен день. Ми показали свого плаката, ну, щоб підняти настроєння. За два місяці вирощування гриба цього виростає 2520 кілограмів. За місяць заробляєш 37 800. Почувствував Колі в руках бізнесову жилку, аж потна така, аж руки прилипали друг до друга, так впотіли. Убитки за місяць виходять 22 755 гривень. Це не вважає ПДВ. Я дуже хвилювався, але я знав, що вдруг що, батя мене підстрахує. Він був рядом. Скільки кілограмів ви повинні за день продати мінімум? Це точка беззбитковості. Мінімум 30 кілограм хоча б. Який період окупності ваших інвестицій буде? Не менше року. Тобто що... ви не прораховували? Ні. Чувствую, прижимає. А де ви будете шукати потенційних клієнтів? Ну, клієнта ми будемо шукати, будемо завойовувати. Ну, поняв, що я попав. Інноваційні моменти у вас опущено. Ми це... План не зданий. Ну що, приймаємо рішення, да? Руки трусились, ноги трусились. Часи перестали йти. Недоліки ви почули. Ну, а тепер потрібно позитивні сторони. У вас є ціль. Головне, щоб ви врахували організаційні моменти, збутові моменти. Ви, каже, хлопці, вже ого, що вмієте. Наші слухачі виконали завдання, яке зараховується їм. Головне, щоб це робила сім'я, а не один. Тому що один у полі не воїн. Оце реальність. Давай, я тебе поздравляю. Ти в нас бізнесмен. Поїхали. Будущий. Будущий бізнесмен, так. Да. Ну що, знімає? О, тобі нормально. Ну що, поїхали. Аби у молодої родини були не тільки гроші, а й романтика, тато взявся за наступне завдання. Коля, Маш, а тепер ми починаємо знімати ваше кіно. Машу, Колю сюди і погнали. Почали з парка. Де ваша лавочка? Показуйте. Ось там, коло йолок. Коло йолок? Давай, пішли. Все, поїхали. Пішов в роль, інтересно все-таки. Зараз поснімаю, дітям на пам'ять буде. Це вам. Спасибо. Така пара красива. Батя, як настоящий режисер. Показував, куди нам стати і що робити. Коля, давай, пішов. Пішов. Давай, малюй. Ну, кажу, Коля, готов Маші романтичний ужин. А тепер ки цілуєш її. Подождіть, я увеличу. Не успів, дубль два. Давайте, справді не успів. Дубль два. Спасибо тобі. Дуже класно.
Маша с Колей довольна, папі спасибо. Получилось хорошо, мені понравилось дуже. Це буде, ну, настояща пам'ять для нас. Батько зробив це своїми руками. А я який довольний, ти що, цвітою пахну. Любіть тільки друг друга і буде все хорошо. Щоб у той ролик вас не опозорив. Що ви через 2, 10 років, 15 візьмете, розбіжетеся. А ви дітям, внукам показуєте, правнукам, що був такий дід, той, то там ми такі ось, ось. Дивіться, от де ми були і які ми хороші. Отак от, отак треба жити. Тож тепер Коля хоче віддячити таткові. Квітку зробив. Давай, нам оця жесть, іде туди. Значить, нам треба поміряти висоту. Отак, оце тут. Почали вдвох крутити. Так було приємно робити все з сином. І веселіше, і швидше. Отак, так, відрізай, тут хорош. Все у нас вдалося швидко, раз. Час роботи, ну, може, півтора. Її треба було давно вже ту клітку зробити. Та ніхто просто не хотів. Що ти вирішиш? Поработали на славу? То да. О, бачиш, і їм буде тепленько. І мама була права, і ми мали це з тобою. Давай, дякую за допомогу. Дякую. Сьогодні у тата остання можливість навчити доньку водити авто. І цього разу налаштований він оптимістично. І заводить, і їздить, і все буде. Молодець буде дівчинка. Та, здається, Лізі це навчання вже не потрібне. Я злякалася і рішила, що ну, тріжди ту машину. Папа буде кричати, свариться, учитися я далі не зможу, це я знаю 100%. Адже вона добре пам'ятає минуле заняття. Все вже, акумулятору. Наїздили. Відкрий капота мені. Це провал. Не буду більше їздити на машині. Ти ж у мене молодець. Я знаю, що ти в мене зможеш. І все буде хорошо. Якщо з нею балакати, і шукати компроміс. Можна до всього добалакатися. Не обов'язково виріщати і руки розпускати. Хоча в мене завжди вийшло виріщати. Ти бачила, яка в нас мама була? Вона просила, зробіть. Я надіюсь, у вас все вийде. Якщо він ще скрикне, то я покину руля, психану, розвернуся і вийду. Але сьогодні тато збирається спершу навчити доньку їхати вперед. Диви, перший раз, коли будемо проїжджати, я тобі руля поможу подержати, щоб ти пройшло. Не газуй, не газуй. Я не газую, я не знаю, що це. Сцепління візьми. Все, успокойся. Не святі горшки зразу ліпились, правильно? Мені подобалося, і папа не кричав. Посиділа, подумала, та научуся. Газу 1500 оборотів, і при самому верху по чуть-чуть легенько пускаєш. Давай. Тільки починає трогатися, чуть-чуть газу додаєш. О, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Опа, все, диви, як хорошо рушило. Молодець. Успокойся і катайся собі. Наслаждайся своїм катанням. Ти ж у мене молодець. Я знаю, що ти зможеш. Лізі так сподобався сьогоднішній урок, що вона... Нормально, назад, вперед їздила і хоч би що. А взагалі класно було. Каталися часа 3-4. Отак, диви. Бери, бери ближче до мене, посередині. Прямо посередині бери. Посередині, посередині, да, отак, проїжджай собі. Диви, ну що, які проблеми? Ти спокійно проїжджай. Бачу, їздить. Будемо пробувати здати задом. Просто рівно здавай. Щас зіб'єш кілочка. Отак, да, давай назад. Давай. Давай. Стоп! Вона назад здає. Правда, то далі, то ближче. Але здає і рушає. Що, ставимо машини? Ні. Ну, то мене, виходить, вийшло добре їздити, ну,
Страх між двома машинами, щоб побити свою і їхню, трохи був. Ні, треба машини поставити, Ліза. Племянниця поставила свою, другу машину поставили братову. Кажу до Лізи, ну що, ти їдеш, я тобі показую ступ, ти стаєш. Договорились? Не будеш нервничати, давай. На руки тако було. Сиділа в машині, краще дьорою, і думаю, блін, що це зараз буде? Мене всього колотить до такої степені. Придержуй стіпління, стіпління, придержуй, давай, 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 давай. Чуть-чуть припускай, припускай. Стоп! Молодець. Виключай передачу і глуши машину. Ти тепер вже навчилася їздити. Давай я тебе поцюмаю. Ой, ти в мене умничка. Чесно, я тобі говорю, я переживав капець. Все, зараз мене колу. Все. Молодець, давай. Бачиш, переживала, все хорошо. І хоча Ліза зробила в керуванні автомобілем лише перші кроки, тато цим неабияк пишається. Коли вона заїхала, в мене щось у п'ятки впало, я сам в шокі, я навіть підбіг її цілувати, вона кричить, папа, ніколи мене, бо ти колися. Ну, папа ще не брився, коли мама поїхала, але все одно, ну, таке блаженство почувствував. Все хорош. Давай. Молодець. Приємно, що буде папа на очі візити та машиня. Приїду на права здавати там в автошколу, то вже в автошколі, ну, я вже буду хоч щось вміти. Ліза не тямить себе від радощів. Радіє і тато, адже йому залишилося виконати останнє завдання. Розвести, коротше, подарки. І якщо 3 дні тому він збирався виконати його, аби як. Там по кілограму картоплі, моркви то виділить. Тобто нарізну банки. Підія, а чого ні? То сьогодні хоче напевно знати, яким подарункам односельчани зрадіють найбільше. Треба ж піти до голови сільської ради, поговорити, посовітуватися, розпитати, кому якого подарка подарити. Добрий день, Андрію. Доброго дня. Мені треба подарунки привезти тим людям, до яких не приходить Дід Мороз. Ну, я так розумію, ті, що діти, напевно. Ну, що в нас є одинокі, пристарілі такі, що діти десь далеко живуть, деякі за кордоном. О, може, про таких я й не подумав. Так. Завдання правильне. Зроблю його. І буде людям приємно, і мені буде приємно. Попові Світлана Мефодівна. Знаєш таку? Знаю. Карпенко Катерина Іванівна. Харковенко Людмила Анатоліївна. Це ти знаєш, нас багатодітна мама. Там же 4 діток, правильно? 4 діток, так. І бабушка. Ну, як ти зайдеш у хату, і старенька буде та. Думаю, бабушкам пожалєць і по капцям, щоб не мерзли. І Савенко Степан Васильович. Кип'ятильник у нього згорів великий. Прикинув, скільки мені треба денег. Я в шокі. Де бабло взять, щоб завдання виповнити? Прийшов я додому, гукнув дітей. Давайте будемо щось рішати. Як його? Заробити гроші. Поки вся родина думає, де взяти гроші на подарунки, на маму чекає найнесподіваніший подарунок у її житті. Зустріч із кумиром, акторкою Ірмою Вітовською. Я захожу і віжу сидить знаменита актриса. Це точно ви? Ні, це не я, це її клон. Я була удивлена, я не вірила своїм глазам. Привіт. Боже, як приємно. Ірма? Света? Света. Можемо на ти? Мені дуже подобалось дивитися фільми от з її участям. Її серіал «Леся плюс Рома». Дуже феєрично, і ми всі хохотали. Ну, вона класна взагалі. Ви така жінка, яка досягла успіху у своєму житті. Може, ви мені щось підскажете? Все треба робити так, як останній раз. Жити одним днем. А ви знаєте, я теж для про вас почула. Ви ж малюєте? Так. Да. Ваші роботи вас надихають? Так. А чоловік?
Ну, рисование. Петя не любит. Он считает ненужным. Это обидно, конечно. Жесть просто, якщо не сказати грубіше. Я б хотіла показати. А покажіть, покажіть. Мені немного було стидно, а вдруг не понравиться. Чому Боже, ви можете оформлювати дитячі лікарні, малюючи такі світло, яскраві, там, соняшники, дітей, якихось їжачків. Ви прямо надихаєте мене справді. А чому, у вас є лікарня? Є. А от ви із неї почніть. Це ніколи не пізно. Я не могла даже мислями подумати, що можна своє іскусство на чому-то так виражати, як вона мені описала. А щоб Світлані обов'язково все вдалося... Я хочу подарувати тобі ось такі яскраві фарби. Ух ти! Я їх сохраню. Я даже, наверное, не буду їм рисувати, а просто сохраню. Це буде мій какой-то вот кусочок Ірми, которая подарила мені этот подарок. Імочка, спасибо большое. Помни, мечта збивається. Схоже, і Ліза згадала, що мама талановитий художник. Мама у нас дуже хорошо рисує. Ми вирішили все-таки продати мамині картини, побачити, скільки вторгуємо. Що ти картини? Картини – це таке. Кому вони потрібні? Це ж не м'ясо продавати. Добре, Петю. Які в тебе ще варіанти? А, мать його, трижди. Рішили так, попробувати. Хтось же ж може та щось і купить. Надо було підготувати нам картини. Папа зробив рамки. Нам же ж треба якось продати. Як ми їх продамо? Давай нарисуємо плакати. Диктуй. Ну, пиши, прийміть участь в благодійному акціоні. Ми намалювали плакат, написали на ньому, що всі гроші, які ми зберемо з цих картин, які намалювала наша мама, підуть на подарунки дітям, до яких не приходить Дід Мороз. А де ж продаватимете? Завтра буде в місті Білоцерква. Ярмарок, народу багато. Вже сьогодні повернеться мама. І у Горбанів остання можливість заробити гроші. Чи там хватить, чи вторгуємо, чи ми не вторгуємо, я ж не знаю. Тож, аби перестрахуватися, Петя... Взяли дві нутрії і рішили продати. Що, будемо купатися? Треба ж виглядіти прилічно. А ну давай, будеш радіти воді чи ні? Опа, лафа, да? Давай, от так, да. Куди, куди, куди? З твоїми нутрієм. І одна з цієї води, вона ж ніколи в житті її не бачила. Як дала по цьому коридору, я за нею, вона мене хватає за палець. Хоч є палець покушаний. Давай, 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 так. Розчешим хвостом помиємо, щоб він же ж грязний не був. Ти ж на ярмарок не поїдеш з грязним хвостом. Ми їх покупали. Залазь. Все, на базар готові. Приїхали в парк Петровський, в центрі Білої Церкви. На, беріть туди, ставте до цього. Прямо в центрі парка на лавочки виложили картини. Стоїмо і... Зразу не по собі було, якось аж дрож брав. Горбані цілу годину простояли на морозі. Та все марно. Хто не підходить, стою і думаю, блін, все пропало. Що буде, не знаю. Нема людей, всі ходять і не знають, куди підійти. То спробуй зацікавити покупців. Що я можу розказати про картину примірно, навіть якщо в мене людина спросить? А що це, а я в ньому баран. Петю, просто згадай, хто їх малював. Мать його трізний. Будемо пробувати. Ось дядько хоче подивитися картинку вибрати, да, дядь? Це жінка рисувала. Все масляними красками, на полотні. Надо продати, надо бачити, діткам помогти. Дійшов перший, спитав. І от ромашки. Ми хочемо за неї 100 гривень. Для дітей? Для дітей. 200. 200 даєте? Ми согласні. Ніфіга собі. За 200 гривень. Дуже великі гроші. Хай діти будуть здорові і щасливі. Спасибо. Удачі. І грошики в карманчик. І пішов народ. А хто малював? Жінка. Масляні краски. А труда скільки коло неї? 730. 730? Устроює.
Что за мамин труд? Ого-го! Хотя мама всегда казала, ну, можно продать за рублів 50. Вона даже свій труд не оцінювала. Так само, як і я. Нема що робити, вона стала і малює, ану. Іди пельмені ліпі. Золота рибка подобається. 200. Хорошо. О, покатит. Я поняв, що в мене жінка художник від Бога. І тепер я куплю їй ще красок масляних, красивих. Щоб вона намалювала і виставку зробити. Торгівля у татка пішла, дай Боже! Тож нутрії врятовані, але попрацювати їм все одно доведеться. Ми рішили, що з Машею, що ми нутрії візьмемо, щоб пофотографіруватися. Дівчинка, фотографіруйтесь з нутріями, вони не кусаються. Молодий чоловік, фотографіруйтесь з нутрією. Фотографіруйтеся, хто скидає 2-3-4 гривні, ми забираємо діткам, яких не приходить Дід Мороз. Вошли в роль, почали об'ясняти, для чого це, що не просто так сфотографіруватися і гроші здерти, а куди ці гроші підуть. І самі люди підходили, і навіть Дід Мороз сфотографірувався. Там 150 гривень насобирали. Петю, а скільки ти вторгував за мамині картини? 900, 1100, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 202, 2202 гривня. Молодці! Давайте, я вас поздравляю, дітки будуть... Ура! В цьому заданні мені моя мамочка допомогла. Молодець. Поїхали купляти подарки. Знайшли оптову базу, там все було. Добрий день. Дівчинка, скажіть, де у вас ігрушечки? Дітям купили ми ігрушки. Мені треба такого пупсика. І мені треба Барбі. Таку? Так. Да. Хорошо. Бабушкам, щоб вони не мерзли. Треба жилетки. Ось жилетки є усі розміри. Все, вам всім спасибо. Раді були вас бачити. До побачення. А тапочки я не забрав. Все, спасибо. Приходьте. Подарунки готові. Лишилося їх роздати. І не просто, а зробити для односельців справжнє свято. Подарочки розвести. Я рішив на тракторі, ну, щоб підняти настроєння. Нарядили ми цього трактора, все було, ну, красиво. Подівся Діда Мороза. О. З Новим годом! Ну що, поїхали? Розступись, народ! Дідусь їде! Раніше Дід Мороз їздив на оленях, зараз він їде на тракторі. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Дід Мороз готовий, транспорт є. Та який же Новий рік без ялинки? Без питань. Я рішив проявити ініціативу і купити їм ялочки. Все, пока! Давай, з Богом! Це село там на заборі. З Новим роком, Дід Мороз! Я даже сам був в шокі, що мене так народ буде зустрічати. А ще з більшою радістю тебе зустрічатимуть ті, до кого ти поспішаєш. Баба Катя Карпенко була перша. Бабу Катю, ідіть, до вас Дід Мороз прийшов. Подарочки приніс. Ой, спасибі вам. Йолочку вам, дивіться, приніс. Ой, бабі такого подарка ніколи не приносили. Проробила всю життя дояркою, пропахала. І на старості залишилася сама. Щоб і не мерзли. Надівайте жилеточку. Це вам, бабу Катю, щастя, здоров'я, ой, основне. Спасибі, щоб ви не хворіли і ще років 100 прожили. Ой, я прожила 77 років, і ще й разу не приходив до мене Дід Мороз. Всього-навсього. Одіваєш костюм, береш мішок з подарками, йдеш і несеш людям радість. З Новим годом вас! Спасибо. З новим щастям вас! Спасибо! Люда Кошеленко, в якої нема чоловіка, їй одній важко. Воспитувати 4 дітей,
Давай я тобі подарочка дам. А ну, провірись, Катруся, що вона каже. А це тобі. Спасибо. Да. Рости здоровенька і щаслива будь. Так мені понравилось. Заходиш, як Дід Мороз. На тебе дітки так дивляться. Довольний, що такий Дід Мороз прийшов. Рік новий, казковий час. Хай здивує щастям вас. Будьте добрі та здорові. Побажаємо любові. Ай, молодець. Я давно хотіла, щоб прийшов Дід Мороз. Я про це писала письмо. Я її зробив щасливою. У мене така радость була на душі, що капець. Вірте в чудо, і воно буде. І в яку б хату не заходив Петя, йому скрізь зраділи, як справжньому новорічному диву. Я вам йолочку приніс, слодощів приніс. Новогоднє настроєння. Вертаються всі года назад. Не оминув Петя і хату найріднішої людини. Тут! У мене ще була йолочка, у мене ще були гостинці. Приїхав поздравити свою маму. З Новим годом. Вона заслужила. Це тобі від Діда Мороза, йолочка. Поняв, що без мами і без жінки дуже важко жити. Держи тобі гостинця. А хто там такий? Щоб не заєць? Заєць. Дякую. Спасибо, дякую, мам. Сину. Давай тобі. Давай. Давай. Ну, здається, спасибо. Дав би Бог сіточки. Що... Дождемося. Все, все буде добре. Да. Довольна. Хай дасть Господь, щоб було... Мир на землі в нас і здоров'я, щоб було. Зайди до любого в хату на Новий рік, та кожен довольний. І я був би довольний, що до мене Дід Мороз прийшов. Хоча мені Снігурочку зараз треба. Петю, твоя Снігуренька вже поспішає до тебе. Яке щастя, от її побачить. Я дійсно тепер таке розумію. Я розумію, що таке сім'я, що таке діти, що таке жінка. Після тебе було дуже трудно. Я тебе дуже-дуже люблю. І тепер я тебе буду цінити. Дійсно себе почувствувала жінкою, щасливою жінкою в своїй родині, новій родині. Сім'я важливіше всього. А ще 7 днів тому родина для Петі була лише рабською силою. Ти дров принесеш? Маш, нажарити картошки? Ти пали по мені. Він був байдужим до дітей. Ти блондинка. Ти в мене ледочий. І геть не займався господарством. Ой, вже оце тут положиться плитка. Я що, закінчував плиточника чи що? Та лише за тиждень у хаті на тата він став турботливим батьком. Я винуватий, вибач. Управним господарем. Та чуйним чоловіком. Красавица. І такий татко заслуговує на 30 тисяч гривень. Ми виграли. Ми виграли щасливу сім'ю. Такий проєкт треба йти. Заради того, щоб свою сім'ю зберегти. Деньги – бонус. А сім'ю зберегти обов'язково треба. Thank you.